15 листопада у Львівській катедрі розпочалося прощання із отцем Броніславом Барановським. Багаторічний сповідник Львова та підпільний місіонер часів комунізму відійшов до вічності напередодні, на 85-му році життя. Труну з його тілом встановили у митрополичій базиліці Успіння Пресвятої Діви Марії, аби віряни впродовж дня мали можливість помолитися за винятково відданого священника. А ввечері єпископи-помічники Львівської архідіоцезії Леон Малий та Едвард Кава в співслужінні із священниками Львівського деканату звершили святу месу, в якій просили про вічне життя для свого брата у Христовому священстві та духовного наставника багатьох поколінь українських священників. Після святої меси духовенство і віряни в каплиці Святого Христа відспівали вечірню, в якій прославляли Бога за численні дари, отримані за посередництвом отця Броніслава. Zdarzyło się, że Jezus, zmierzając do Jeruzalem, przechodził przez pogranicze Samarii i Galilei. Zawsze.